Это Вильнюсский университет. Капьяна. Зараз вернусь крыху, назад жить все. Я бы вышился только тут. Сумленно откажу, я тут ни разу не был. Первый раз. Меня так все тут уражило и натхнило. Что нам оттяжко размовлять. Все прибрано, все пригоже. Все такое старожитное. Ося. Ну, шмах, получился. А ты млеку и Адам Мицкевич. Тарас Шевченко Шильдаевич. На уваходе я попытал одну послугачку в этом университете, кажу, чому ніхто не розмовляє по-білоруську? Это ж державная мова колісті была. Згодилася, каже, так. Але нація, каже, только в 19 столітті створилася. Я кажу, при чому тут нація? Білорусами наш москаль назвав. Ми литвіни, це правда, і литвіни. Повинна розмовляти по-білоруську, сучасною білоруською мовою. Я почав розмовляти з Майдана і ганаруся этим не так давно. Ось он. Вильнюсский університет. Дякую Богу, что я сюда трапил.